12 липня світ відзначав День фотографа. Свято пов'язано з ім'ям святої Вероніки. Згідно з легендою, вона подала Христу, який посходив на Голгофу, тканину втерту під. На тій тканині відкарбувався лік Ісуса. Майже 2 тисячоліття по тому, коли винайшли фотографію, римський папа оголосив Всесвітній день фотографа. Перша фотокартка з'явилася у 1826 році і відтоді міцно посіла гідне місце в мистецтві відображення світу як історичний документ. У нашому місті працює навіть не одна фотостудія. Власне, ще на рубежі 19-20 сторіч у Слов'янську були відомі фотоательє Барцевича, Баришнікова, Гленцнера, Мишонів. Слов'янським фотолітописцем середини 20-го сторіччя заслужено називають Михайла Кравеліса, який працював позаштатним фотокореспондентом багатьох відомих газет і журналів, але зробив неоцінений внесок в історію рідного міста, якому віддав понад 50 років своєї творчої діяльності. На його світлинах Слов'янськ післявоєнний, Слов'янськ у тодішніх новобудовах, історичний Слов'янськ. Усі путівники і книги з історії міста проілюстровані його роботами. Є в нашому місті і член Національної спілки фотохудожників України Фарид Сейфулін. Його студія 3х4 добре відома слов'янцям. Нещодавно у краєзнавчому музеї відбулося ювілейне звітування студії «Портрети родовідного дерева». 60 тисяч фотографій своїх земляків за 15 років роботи. Фариду Сейфуліну притаманні різні фотожанри. Робота з моделями, фото автомобілів, портрети, арт-фото. До того ж, у колі людей, небайдужих до фотографії, він зарекомендував себе як талановитий викладач з фотографії. Серед молодих фотопатріотів Слов'янська можна назвати ім'я Данили Євтухова, який також заснував власну фотостудію. Місто на його світлинах постає таким, яке воно є на сьогоднішній день, зі всіма його успіхами, красою і проблемами. Данило із задоволенням засвоює усі можливості сучасного фотомистецтва. Проморолік про Слов'янськ, що його знімали на нашому каналі, містить його фотороботи у техніці таймлапс. Отже, попереду вихідні. Беріть в руки фотоапарати і виходьте на вулиці рідного міста, аби закарбувати для історії своєї родини і своєї батьківщини найкращі моменти його життя. І зовсім неважливо, чим ви це зробите – дешевою мильницею чи апаратом ціною в автомобіль. Головне – бачити красу і любити свою малу батьківщину. Цим я з вами і прощаюся. Добра і злагоди. Побачимось.